град величиною з куряче яйце випав у четвер у Брижанському та Козівському районах. Шматки льоду завдали чималої шкоди місцевим. Потовкли дахи авто, покрівлі господарських та житлових будівель, понищили посіви. Під час грози градом засипало і Кременець. Там льодяні кульки були розміром з 5 копійок. Такі природні явища останнім часом стали звичними у нашій області. Чим це зумовлено – дивимось далі. Ті погодні умови, які ми спостерігаємо в останні роки, вони зумовлені, звичайно, певними синоптичними процесами, які домінують над нашою областю, зокрема, і над цією країною загалом, в певний період, особливо літній. Ось, в останні роки при зростанні температурних показників, які ми спостерігаємо, ми також відмічаємо велику кількість небезпечних і стихійних гідрометеорологічних явищ. Оце подібно тому, що ми спостерігали вчора, коли на фоні дуже високих температурних показників, 34-35 градусів вище нуля, нас проходив холодний атмосферний фронт і, звичайно, і спостерігалися шквалисте посилення вітру, і випадав по всій області локально місцями град, і випадали дощі. Ось ці явища не є аномальні для нашої області, вони є типовими, особливо в останні роки. Тобто в нас останні роки такі погодні умови достатньо часто спостерігаються.